Війна в Україні як хочуть розширити можливості мобілізації та боротися з ухилянтами. З'ясовували, які зміни до процесу мобілізації пропонують внести в парламенті та як хочуть боротися з ухилянтами. Чоловіків хочуть забирати на роботи оборонного характеру. В Україні хочуть значно розширити можливості мобілізації громадян до військових підрозділів в умовах воєнного стану. Чоловіків планують залучати до виконання робіт оборонного характеру. Відповідний законопроєкт номер 9566 зареєстрували в Верховній Раді, хочуть мобілізувати тих, хто не готовий воювати. Як вказано у пояснювальній записці, виборці та представники ТЦК та СП запропонували внести законодавчі зміни. Вони дозволятимуть мобілізовувати працездатних осіб військовозобов'язаного віку, які не готові воювати для виконання робіт, що мають оборонний характер, забезпечують функціонування національної економіки в умовах воєнного стану. У випадку, якщо законопроект схвалять, військомати зможуть сконцентруватися на роботі з вмотивованими патріотами. На думку автора законопроєкту нардепа від партії Слуга народу Георгія Мазураша, зміни до закону про мобілізацію посприяють зменшенню кількості ухилянтів. Це реалістичний, мудрий і прагматичний підхід, який неминуче дасть комплексний позитивний ефект і дозволить нам бути сильнішими у протистоянні проти рашистської агресії, сказано у пояснювальній записці. Яке покарання може бути за наявку у військкомат? Після отримання повістки особа зобов'язана з'явитися у ТЦК та СП. Це стосується і тих, хто не підлягає мобілізації. В такому разі вони мають надати документи, які підтверджують підстави для звільнення від військової служби. Якщо людина не з'явилася до військомату, то вона може понести кримінальне або адміністративне покарання. Згідно стаття 336 Кримінального кодексу України, ухилення від військової служби після медкомісії може призвести до позбавлення волі на від 3 до 5 років. Якщо призовнику стало відомо про необхідність з'явитися до ТЦК під час телефонної розмови та є докази виклику, його можуть оштрафувати до 8500 гривень або направити на виправні роботи строком до одного року. За наз'явлення до ТЦК для визначення військового призначення у воєнний час, згідно зі стаття 210 кодексу про адміністративні правопорушення України, може бути накладений штраф у розмірі 3400-5100 гривень та доставлення до ТЦК.